середньо чи прийшли зранку в шостій годині з сумками на швидку руку, з теплої постелі, за дітьми, хто може, приїжджають машини. А в кого немає кого забрати, бо діти з всієї України, з Закарпаття, з всіх багато з далеких областей садять в бус. І кажуть, що завезуть в кудись, завезуть в гуртожиток. Ну, я так думаю, що керівнику навчального закладу дали адресу, куди їх заведуть. Дякую.